березня, 203 роки тому назад, в маленькому селі на Черкащині народився геній українського народу. Пророк, митець, художник, поет Тарас Григорович Шевченко. Його слово завжди спонукало українців до боротьби, до праці, в ім'я свого народу, в ім'я своєї України. І сьогодні, через століття, його слово таке ж актуальне, як ніколи. Кіцманщина долучається до всеукраїнського флешмобу «Шевченко з'єднання». І хоче прочитати вірш «Мені однаково». Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми. В неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого світу не покину на нашій славній Україні. На нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько з сином. Не скажу синові, молись, молися сину, за Україну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну свої люди.